Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійні місії та потреби освітньо-рекреаційного кінного клубу на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії співзасновниця освітньо-рекреаційного клубу «Тримайся за гриву», дружина діючого військовослужбовця Нацгвардії України Мілена Тараненко. Вітаю вас. Дякую, Тетяна. Пані Мілено, розкажіть, будь ласка, що це за освітньо-рекреаційний кінний клуб, коли він створений, як виникла ідея і яка його основна ціль, місія, мета? Ну, ми, по-перше, так слово «благодійність», да, почули. А можу сказати, що благодійникам, на жаль, може бути, або на щастя, знаєте, може бути тільки той, то міцно стоїть на своїх ногах. Саме тому цей клуб був створений для того, щоб була можливість цю саму благодійну місію здійснювати. Тому що зазвичай всі бізнеси, які вже стоять на ногах, міцно мають якісь надлишки прибутків, да, то вони діляться своїми прибутками, да, для того, щоб допомогти. А в нас, можна сказати, трошечки така унікальна історія, тому що для того, щоб мати можливість допомагати нашим, в першу чергу, захисникам, іншим людям також, я про це розкажу пізніше, ми створили комерційний проєкт, тобто це ветеранський бізнес, основний засновник – це мій чоловік, і для того, щоб мати прибуток, і мати, не просити гроші десь, тому що сама головна проблема нашої сфери, яка, скажімо так, допомагає ветеранам відновлюватися за допомогою терапевтичної верхової їзди, за допомогою спілкування з кіньми, це абсолютно голий ентузіазм і відсутність фінансування взагалі. Так, благодійникам зараз, як і нашим захисникам, дійсно нелегко. Хтось на фронті стоїть за нас, а хтось стоїть за те, щоб наші стояли на фронті. Тому це така двостороння боротьба за нашу перемогу, наближення перемоги нашої України. От чи складно було все створити? Можливо, з якими викликами стикнулись? Чи займалися взагалі от кіньми до цього? Де брали їх? Ну, я, мабуть, тут почну, знаєте, дуже здалеку. Тому що насправді я маю досвід вже роботи, скажімо так, на тренерській стезі з кіньми, професійно, саме тренерські. Вже скоро буде 30 років рівно. Да? Тобто я починала тренувати дітей, ще будучи в юнацькому віці. Я професійний спортсмен. І тому для мене, і я зустрічала дуже різних дітей, дуже різних людей, і тому це моя, скажімо так, основна діяльність. І ще мій досвід в цьому такий, що мені прийшлося, в мене була така ситуація, пов'язана зі спортом, да, коли мені особисто прийшлося відновитися за допомогою коня. Тобто розкажіть, це була, да, тому що ми так, так. Проходимо по всіх інтерв'ю, ми зазвичай проходимо по всієї теми. Да? А в мене була така, ну, можна сказати, класична історія, пов'язана з видом спорту, який дуже люблю, і яким я займалася, триборство. І це дуже складний вид. Якщо буде бажання, то хтось може загуглити кінне триборство і подивитися. А займаючись цим спортом на змаганнях, я отримала травму. І це була такий, ну, складна, це була політравма. Тобто в мене було 6 переломів одночасно. Так, там постраждала 2 ребра, ключиця, таз, струс головного мозку. І головне, ну, це було падіння разом з конем. І в мене були зламані обидві ноги в районі стегон. Тобто така ситуація могла розвиватися печально, але, на щастя, мені пощастило з лікарями, пощастило з друзями, які вчасно допомогли, і мені пощастило з відновленням. Тому що багато відновлення свого я пройшла верхи на коні. Ось так, від чого постраждали, на тому лікувались, так, так можна сказати? Так, ну, як кажуть, так в народі, так. Вірно, чим захворів, так, тим і лікуйся. І тоді не знали ми нічого ні про іпотерапію, ні взагалі про це. Просто моя подружка
Ну, тобто мені в ногах стояли металеві конструкції, в одній нозі одна, в другій нозі інша. Коли я почала потроху вже ходити, то конструкція, яка стояла в правій нозі, дуже мені заважала. Тобто там розхитали вже від часу штифти, ну, тобто шурупи. І мені було дуже боляче ходити, просто ходити. Але коли я сідала на коня, там напружуються зовсім інші м'язи, там тіло задіяно по-іншому. І мені було чудово. Я себе відчувала нетравмованою живою людиною. Ось так. Так. Але це було складно, тому що я добиралася до коня на милицях. А спину ж як тримати можна на коні, якщо вона переламає? Ні, в спині все було добре, тому що це були ребра. Ключиці, вони позросталися швидко. Основне було навантаження на ноги, тому що коли зламані дві ноги, то не можна ж, ну, тобто їх навантажувати. Так. А тут ти сидиш, все приймає на себе таз, і ноги вони не мають такого навантаження. Тобто це працює, всі органи. А ноги тільки рухаються, легенечки, м'язи так примусово, плюс тіпло коня зігріває. І моя подруга, вона тремтіла, водила мене під повод, прочитала, я пам'ятаю слова, вона каже: боже мой, навіщо я це роблю? Але ж я це роблю!» І я кажу: «Оля, ти таку класну річ для мене робиш». Я постійно її підтримувала, ну, ми обмінювалися там, ну, ділилися своїм станом, да. І ось так. І це все, тобто, це такий можливо, досвід. Можливо, ця сама ситуація стала ключовою, що ви почали реабілітацію займатися військових тим самим? А це, да, дало мені сміливості трошечки. Тому що коли прийшов 14-й рік, мій чоловік пішов також добровольцем. Він повернувся потім в 17-му році, він вже був в цивільному житті. І я просто бачила, до нас періодично заходили військові, і він так само. Я бачила їх, ну, саме позитивний вплив коней на моральний стан і потім вже на фізичний стан. Тому що ми і продовжували там співпрацювати з львівськими колегами, в нас дуже такі теплі відносини, ми періодично їздимо до них і разом проводимо заняття з іпотерапією саме вже для бійців зараз і з важкими ампутаціями також. От з якими травмами, зокрема, до вас приходять військові? Ви знаєте, ну от можна сказати абсолютно різні, але в першу чергу можна сказати, що скоріше з душевними. От саме головне – це те, що ми не бачимо, да? Але коли людина взагалі втрачає там бажання жити, да? Або якийсь там сенс, або попадає в таку, знаєте, обростає такою шкарлупою, то коні завжди, ну, допомагають людині щось знайти. Да? Навіть коли ми бачимо, приходять там хлопці за компанію, да? Там, або колись, і хтось навіть взагалі не знаючи, ну, тобто, ну, до цього не маючи контакту, так, безпосередньо з кіньми. Випадково опинившись там, якось там затягнули, там за компанію поїхали, всі вони починають на них там дивитися, торкатися і щось згадувати. Тому що немає в нас от такої людини, якщо почати там копати, з нею розмовляти, який би десь в житті там кінь не торкнувся. Да? Хтось там, в когось асоціюється це там з вільною прекрасною країною, коли табун коней скаче там десь в полі. В когось там прадід тримав коней, да? В когось там бабусю вкусила коняка, і вона це все життя розповідала. Тобто люди не байдужі. І ось так. Скільки за цей час, за час існування такого реабілітаційного клубу, вже звернулись до вас захисників, і ви можете сказати, що ваша місія здійснена, ви змогли їм допомогти? В нашому клубі, я так приблизно рахувала, то зараз, ну, от ті військові, які ось вже прийшли, доторкнулися, бували в нас не раз, то от я беру зараз там всі категорії, да? Не беру саме важких людей, то це десь вже за 200 перевалило. Тобто ось так. А от фідбек, який отримуєте від військових, що вони вам говорять, які емоції вони відчувають після того, як от займаються іпотерапією? Ну, в першу чергу натхнення. Натхнення, цікавість і головне радість. Тобто вони розуміють, що
все ж є те, що може їх зараз радувати, а це важливо. Ми, наприклад, ну, от працювали зі студентами, іноді, тому що мої вихованці, в мене є з мого тренерського життя, да, є вихованці залишилися, це дівчата вже дорослі, кандидати в майстри спорту, з кінного спорту саме, і вони обрали навіть шлях майбутній, який буде пов'язаний так або інакше з реабілітацією військових. Тобто я їм казала, дівчата, що коли вони закінчували школу, ми проводили бесіду, я постійно про це казала, і з дівчатами, і з їх батьками. І я кажу про те, що, ви знаєте, не кожен з вас стане олімпійським чемпіоном саме з кінного спорту. Не кожен з вас буде продовжувати цей шлях саме в спорті. Але ви можете навічно пов'язати своє життя з кіньми, тому що іпотерапія набуває популярності. І дасть Бог, ми вийдемо, може, на рівень колись хоча б європейських країн. Тому що все ж таки Сполучені Штати, вони лідер в цій галузі. Вийдемо хоча б на рівень європейської країни, де ви зможете, працюючи вже реабілітологами, психотерапевтами, психологами, ви маєте можливість постійно в своїй професійній діяльності користатися досвідом спілкування з кіньми. І дівчата пішли, є так, і зараз навчають. Це дійсно важлива і потрібна місія зараз, і в неї є перспектива на майбутнє. Так. Пані Мілено, ми знаємо, що ви також проводите благодійні захисти для дітей наших захисників, для тих, хто поліг наших героїв, для їхніх родин. Розкажіть про них, будь ласка, як це проводите, скільки вже таких проведено на сьогодні, що відбувається, що влаштовуєте для них? Ну, це приблизно буде зараз нас там. Вже, мабуть, до 10 заходів ми будемо, в нас є в наших там активах, совмісно з іншими громадськими організаціями ми також. Ось у нас совмісно з громадською організацією «Збірна творчих колективів на крилах традицій» в нас буде саме 1 червня, плануємося для частини 31-36 Нацгвардії України, плануємо провести таке свято. Ось саме так. В той частині служить мій чоловік, і для цих діточок у нас буде погодійне. Ми зараз на екрані бачимо фото. Розкажіть, хто на них зображений, що це було у вас? Ну, це, скажімо так, між собою ми називаємося колеги, бо це також дружини військовослужбовців. Да, приїжджають до нас з діточками. Ми намагаємося завжди планувати свій час, щоб у нас завжди залишалося час для волонтерської роботи для нас. Тому що коли нам дзвонять і кажуть, я такий та такий та, чи можна, каже, так, зараз ми шукаємо віконці, будь ласочка, приходьте, цей момент, це безоплатно, це подарунок наш, це те, що ми можемо для вас зробити. А ми бачимо якісь вбрання, прям традиційні українські. От. Розкажіть, що це за яскрава подія у вас була? Це свято Колодія. До речі, ми періодично, от хто підпишеться на нашу сторінку, буде слідкувати за анонсами. Ми періодично проводимо благодійні заходи. Тобто вони в себе включають там. І показовий виступ на конях, от дівчата, да, зараз саме ми готуємося там, да. І можна буде задонатити, тобто ми цільові такі дії там нас збираємо для захисників, там іноді збираємо для наших коней, тому що все ж таки це таке задоволення. Їм треба їсти і да, догляти. Ми не можемо її поставити в гараж як машинку, сказати, ну вибач, все, не вистачає там сьогодні насіна, тобі постій, будь ласка, не заправлю тебе, не поїду. Ярмарка продаж, так у вас ще була, як я розумію, так? Так, так, так. Тобто це все в рамках благодійних заходів ми організуємо. Угу. Наступне фото, будь ласка. Так, а це в нас хто? Ну це якраз ми дійшли до патріотичного виховання. Це діти-представники нашого міського осередку «Пласт». Угу. Ось вони до нас також приходять, тому що кінь – це така тварина, яка супроводжує українця все його життя. Повстанців наших в лісах карпатських виручали тільки коні. До речі, в нас тут є представник гуцульської породи. Приїжджайте, подивитесь. Угу. Ось саме він, так? Ось так. Маленький коник. Це порода, так? Гуцульська. Це гуцульський кінь, угу. Да, мріяла саме про такого коня. Дивом попав в наші руки. Приїжджайте в гості, розкажу історію. Саме на таких конях наші військові, от, так, діди, прапрадіди. Це теж із Колодія, да, це також, так, ми бачимо. Так, так, так.
Така яскрава патріотична світлина. Да. Пригощання також, так. Частували гостей. Глінтвін такий зігріваючий. Це, ну, знову це родина військових, mm-hmm. так. Є такий. Діти справжню насолоду, так, отримують емоції неймовірні, певно. Так, і завжди бачать результат. Приїжджала Марина і каже: "Слухай, каже, ти знаєш, що я помітила, бо каже, от молодший синочок теж перехворів взимку і почав так нервово кліпати очима. І от буквально там 10 хвилин там тієї їзди, там півгодинки спілкування". І каже, він заспокоївся, каже, декілька днів цей симптом пройшов. А якщо це курс, наприклад, да? А якщо людина постійно приходить? Ну, тобто... Пані Мілина, скільки на сьогодні маєте коней і взагалі от які нагальні у вас потреби? Ми знаємо, що це потребує дійсно великого вкладу, догляду. От розкажіть про це, будь ласка. Ви знаєте, ну, як тут сказати, коли спілкувалася з колегами, кажу, дівчата, от маємо... Озвучити проблему, да? Маємо озвучити проблему. Які в нас проблеми? Давайте поєднаємо. Ну, дівчата почали так трошечки скромно писати, і потім от теж моя колега написала: відсутність фінансування, крапка. Тобто це постійно. Тобто чим більше в нас є вільних коштів, чим більше ми можемо розпоряджатися, тим більше можемо зробити благодійності. Все, так що... Тобто ваш клуб можна підтримати, так? Можна донатити. Як взагалі от зиму, чи складно коням переживати, чи все в них для цього вистачає, чи є? От? Ми, знов таки, нашим коням не складно. Може бути складно нам, тому що так. Ми повинні їм забезпечити умови. Є в нас хтось на тренування, немає на тренування. Наша справа – їх нагодувати. Так що, якщо хтось все ж таки хоче долучитися до допомоги, будь ласка. Пані Мілено, як можуть до вас потрапити захисники, які потребують реабілітації, тієї самої іпотерапії, комунікації з кіньми? Як вас знайти? Або їх діти, як до вас також можуть потрапити? Будь ласка, зараз можна. Ми вже дуже дякуємо людям, які підтримують наш клуб, які допомогли нам саме стати вже таким підприємцем. Можете набрати навіть в гуглі «Тримайся за гриву», вам викине всі наші вже реквізити, телефони, ссылки на сторінці в Інстаграмі, Фейсбуці. Ця допомога безкоштовна? По можливості ми стараємось, да? Тобто ми дивимося, ми самі кажемо про те, що ви дивіться, в нас отака ситуація. Якщо хочете, можете нам допомогти би чимось. Якщо не можете і прям дуже складно, приходьте безкоштовно, завжди є формат, де можна от військовослужбовцям, особливо хто постраждав, тим, хто прийти спілкуватися з ким. Дякую. Бажаємо успіхів вашому кінному клубу та справжнього виконання цієї місії благодійної, яка дійсно потрібна зараз. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійні місії та потреби освітньо-рекреаційного кінного клубу на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії була співзасновниця освітнього рекреаційного клубу «Тримайся за гриву», дружина діючого військовослужбовця Нацгвардії України Мілена Тараненко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!